Я бачу, як ти записуєш чужі адреси на серветках, рахунках і в телефонах. Як хвилюєшся, вичитуючи щось із преси, і виглядаєш знайомих в нічних вагонах. Як бажаєш усім машиністам злагодженої роботи, як спілкуєшся з митниками, ніби з братами, пояснюєш їм, як спинити і перебороти серце полів, що б'ється під снігом, мов під винтами. Як розшифровуєш назви рослини станцій, що трапляться їм на шляху зі сходу на захід. Як непомітно вкладаєш до теплих школярських ранців бомби й ікони, що створять надійний захист. І ті з них, хто слухав уважно твої поради, ніколи вже не повернуться на свої обжиті вокзали. І дирекція залізниці, підраховуючи збитки і втрати, випитуватиме свідків, що вони бачили і що їм казали. І оскільки ніхто не знає, де їх тепер шукати, де вони запалюють тепер золоті семафори, де вони шукають зірки і читають карти, і де туман уночі наповнює їх коридори, про них забуває останній колійний товариш, і на їхніх ганках ростуть трави перегірки і стебла, і лише ти одна про них усіх пам'ятаєш, тому що й вони усі пам'ятають лише про тебе.